Це будинок на проспекті Соборному, 150. Саме тут протягом 5 днів запорізький художник Олександр Шкаліков реставрує мурал «Все, що тобі потрібно – це любов». Дівчина з пляшкою синього кольору на жовтому фоні. Ну, що символізує прапор України, тобто наш прапор. І це круто, тому що це найбільше, я так гадаю, що це найбільше зображення прапора в місті Запоріжжя по кольору. Тут шикарна пляма, жовтий, синій, білий для контрасту, білий фоновий колір для того, щоб виділити напис, тобто текст. За словами чоловіка, через погодні умови відновлює стінопис з перервами. Реставратор вже наніс контур, нині замальовує зображення фарбами. Контур тут уже нанесений. Ми попередня робота, ми наносили контур, ну тобто сам малюнок, за допомогою проєктора. Оскільки зображення дуже велике, коли я знаходжусь на стіні, я не бачу деталей, тому що я дуже близько. Я співрозмірний, десь літери «Е» зробили контури, і ці контури частково збереглись. Я їх вже відновив, і тепер зафарбовую якісною німецькою фарбою. Фасад будинку має численні дефекти, тому довелося демонтувати частину покриття, каже художник-мураліст Олександр Шкаліков. Там були ще попередні роботи, оскільки тут такий проблемний фасад, сипеться плитка, і доводилось дещо демонтувати спочатку, потім ґрунтувати. Це старий фасад, і тут колись був зображення Леніна, і залишилися якісь такі кріплення до нього. Частково вони прибрані. Ще приймала участь, тут є така управляюча компанія, партнерхаус, здається, вони називаються. От від них хлопці, два висотника, вони демонтували плитку, поштукатурили і, здається, все. За словами Олександра Шкалікова, створили мурал у 2016 році. Нині до попереднього ескізу додали деякі корективи. Там от прямокутник, білий прямокутник, він на ескізі його не було, він виник для того, щоб об'єднати дві стіни. Оскільки цей старий будинок і в ньому є білі балкони, для об'єднання малюнку, і щоб не було 2D, а щоб було 3D, така була ідея, виник оцей білий прямокутник. Після цієї реставрації буде ще один білий прямокутник, і за цією концепцією, за ідеєю білого кольору, це біла хмара. Ну, тобто, коли ми дивимося на цей будинок, ми бачимо за ним синє небо, синє блакитне небо, і на ньому білі хмари. І ці білі хмари, вони об'єднуються із білим кольором, із білими прямокутниками на фасаді. Їх буде 2. Там от частина, яка заштукатурена, їй доведеться щось з нею зробити, або відновити колір плитки, або продовжити білий колір. На даху будинку художник одягає та перевіряє спорядження, бере фарбу та спускається на стіну для продовження роботи над муралом. За словами Олександра Шкалікова, для відновлення стінопису необхідно ще близько 5 днів, залежно від погодних умов. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.